110 юних музикантів з усієї України приїхали у Кіровоград на перший всеукраїнський фестиваль-конкурс виконавців на оркестрових струнних інструментах імені Юрія Хілобокова. Фестиваль імені Юрія Хілобокова з'явився у Кіровограді у 2013 році за ініціативи директора музичного училища Лариси Голіусової та доньок видатного музиканта Наталії Хілобокової та Тетяни Фурлет. Цього року у рамках фестивалю вперше відбудеться і конкурс серед учнів музичних шкіл та студентів музичних училищ у 5 номінаціях. Свою майстерність гри на струнних інструментах продемонструють понад 100 учасників та 7 ансамблів з різних областей України. Фестиваль триватиме 10 днів. В його рамках відбудуться концерти творчих колективів музичних шкіл та студентів музичних академій України. Сьогодні буде проходити перший відкритий фестиваль-конкурс інструментальної музики. Участвують все струнные инструменты, то есть участники играют на инструментах скрипка, альт, виолончель, контрабас. То есть полностью представлено семейство струнных смычковых инструментов. Впервые будет такой конкурс в нашем городе проходить, потому что он получил уже статус всеукраинского. Вот, действительно много участников. Для первого раза это достаточно много. Павел Хилобуков, как музыкант, как человек, сделал огромный вклад в развитие именно струнно-смычковой школы в нашем городе. Он этим начал заниматься с 1953 года, когда он приехал в наш Кировоград после окончания Одесской консерватории. Собственно, он был создателем оркестра симфонического и так далее, и так далее. То есть он многое сделал для города как музыкант.